Служіння на кухні, ми починаємо трансляцію для тих, хто не міг прийти до нас наживо. От, це хто у нас є, ще тут сидить Наталя, вона зараз буде. От, у нас сьогодні так ще маленько є, є Сашко наш, є Олічка. Сашко. Наш чемпіон України із шашок. Покажи шашку. Шашку покажи. Ви чули, наші хлопці сьогодні побили там в Америці всіх? Так. А сьогодні зробив? З самого ранку троє наших боксерів. О, це у нас іде Наталя. У нас сьогодні ми зайняли півзалу, цілий куток. На сьогодні дуже важливе богослужіння. Так що, якщо ви маєте можливість залишитися, зараз буде у нас проповідь. Це Саша. Він з бодібілдингу чемпіон взагалі. По ньому так не видно, то кепка все прикриває. Кепки, так, кепка у мене широка. Я можу теж з ким-то поділитися, якщо одна вже заварюється. А могу і не поділитися? Я так попросити. Давай. Просіть. А? Ні, він захований. Вона подивиться. Вона просила сказати про того хлопчика, чи а, Олег? Олег, він може бути. Ну, він живе в Ірпіні десь. Він нас знає, він нас знайде. О, Віталік, привіт. Ми тебе дуже раді бачити. Малицький Віталік до нас зайшов. А, ну, я його так називаю, бо він мій друг. Вибач, Віталій. Ну, він там директор поліції взагалі, то там якоїсь кримінальної. І так далі. Так що він Віталій Батькович. На, помахай йому. Маля, привіт! Ми тебе любимо. От. І це у нас богослужіння. Ми пам'ятаємо, да? Я нагадую ще раз. Богослужіння – це коли Бог нам служить, а не ми служимо Богові, як в релігії. В релігії – це ми служимо Богові. А в християнстві – це Бог служить нам. Я тут припасовую той штатив, щоб він гарно стояв. От сьогодні у нас важливе богослужіння. Раз. Я так дуже близько поставив, бо тут трошки шумно, щоб було, головне, щоб було чути, а не видно. Гра. Що? Так не хватає. Чи не хватає? Я забив там, кожен раз поставив роботу, чи не ви бачили цю фотку? Я вчора запостив про богослужіння на кухні. Не бачили, так? Да? Вчора. Що бачили? Там гравюра. Ну, як перші християни робили богослужіння. Дуже подібно до нашого. Вони робили це так. Що цікаво, що для тих, хто не знає, не всі знають тільки деякі, але для тих, хто не знає, ми раніше, ну, ми були нормальними християнами. Ми орендували приміщення там, чи будували своє, як у Львові, там музика, музичні інструменти, там групи прославлення, приходили всі на вчасно в одне місце і так далі. От, ну, в Києві Бог це почав змінювати. І на тому спасибо. От, і як тільки йому давали можливість, він зразу ж забирав у нас приміщення. Мене це дуже гнітило перший час. Але так цікаво, знаєте, що те, що Бог робить, ви не можете тому так насправді опиратися. Ви можете пробувати, але у вас мало що получиться. Тому що він якби, знаєте, як вітер, який весь час дує з одної сторони, та берізка все рівно вона нахилиться. Рано чи пізно, але вона виросте в ту сторону, так як Бог хоче. Тому, Наталю, привіт. Наталя Чанах із Японії нас дивиться. Дивовижно, інтернет – це самий високий дах, з якого Христос сказав проповідувати. Так, мого чуба заховаємо. Наталя Чанах? Да. Так. В Японії вже, правильно? Так. Вже там, так що Японія на зв'язку. Дуже раді, що ви туди поїхали, проповідуєте там. Благовістіть їм, може є надія для них. От, але точно, от вона привіт і передає, є надія для нас, для українців. Японії. І Бог наполягає, щоб ви збиралися, як то робила перша церква. Я думаю, в тому є зміст.
Чому? Ми говорили про це, до речі. Тому що це не є кінець. Це не кінець, це початок. Те, що ми збираємося тут, ми збираємося тут за Христа, але це не кінець християнства, це тільки початок. Кінець де? Коли всі так довкола будуть збиратися, довкола Христа. У вас будуть люди, до яких Бог вас пошле. Да, воно трясеться. Бог вас пошле, і ви будете їм благовістити, ділитися тим, що Бог зробив у вашому житті, і вони теж захочуть. Бо вони теж не глупі, так само, як і ви. Вони теж захочуть, і теж захочуть, щоб Бог помагав їм в їхньому житті. І це дуже важко здублювати, наприклад, зробити богослужіння в іншому частині Києва, комусь, наприклад, тобі. Да? Через 2-3 роки ти навчишся говорити Божі словами свої, приймати від Бога і говорити до людей. І тобі треба буде десь зібратися з людьми. Якщо для того треба 5 тисяч гривень кожен раз, щоб зібратися і орендувати якусь кімнату, то це дуже важко. А так це безплатно. Ну, і причому всі нагодовані. Так, взагалі ідеально. Не треба, ніхто не дзвонить ключами, ніяких рахунків, навіть реєстрації не треба. Я подумаю про те, щоб закрити реєстрацію нашу в Києві. Ще не знаю. Будемо радитись про то. От, але це дуже легко здублювати, коли воно зроблено так, як це робив Христос. От що, дивіться, от що цікаво. Коли ми починаємо додавати щось своє до Божої моделі, до того, як Бог це створив, воно починає робитися дуже складним і через який час воно завалюється. Перестає бути. Чому? Ну, бо Бог стоїть збоку і курить. Відбуватися. Ну, давай, ти хоч по-своєму. Ладно, давай, попробуй. Давай. Коли ми це робимо в бізнесі, коли ми це робимо в сім'ї, коли ми це робимо в подружжі, коли ми це робимо на вулиці чи вдома. Дружба з друзями. Зустрічаємося з дівчиною, щоб, типу, щоб дружитися. Коли ми робимо це не так, як Бог задумав, то воно, знаєте, як пересаджена рослинка, яка росла добре в лісі, ви просадили її в горщик, і вона щось і все хуже і хуже. І один листочок відпав, а потім другий відпав, потім дивишся, ти ж дав квіточок, а потім ягідок. Тому то, що ягідок. Стоїть отака штука суха. Екебана, японці кажуть. Екебана. 90-60-90. Кажуть, що дуже гарно. Воно може гарно, але воно мертве. Коли ми робимо, коли ми починаємо додавати до того, що Бог створив, до того, як Бог задумав. Тому висновок простий. От Бог сказав, робіть це так, не думайте туди нічого. Богослужіння він це робив, показував, в Євангелії написано нам як карта. Це довідник, це не є книжка для читання там просто, це довідник, як жити. Тут написано Біблія, хто не бачить. Як жити? Довідник по життю. От якщо будете робити так, як в довіднику написано, звіряйтеся з ним, то у вас буде рослинка рости. У вас буде получатися, ваш бізнес буде получатися, ваші шлюби будуть получатися, ваші взаємини будуть получатися, ваше порадництво буде получатися. Ви не будете говорити від себе, то, що ви, вас в світі навчили, що ви видумали, а то, що Бог сказав, бо то, що Бог сказав, воно є. Чому? Тому що він є. І він всьому дає буття. От там, де є Бог, там все є. А якщо чогось немає, або щось хіріє, марніє, нищиться, то там бракує Бога. Бог десь там далеко. Або стоїть збоку і жде, поки ти навчишся, що ти сам не можеш. От по-твоєму воно не буде. Чому? Бо ти не Бог, то він Бог. Але не для того, щоб з нас познущатися і посміятися, а для того, щоб ми навчилися йому довіряти. Він дозволяє, щоб в нас ті речі ламалися і всихали, щоб ми навчилися йому довіряти. Потім він приходить ще раз, коли в нас криза тотожності, криза середини життя, криза в бізнесі, криза в шлюбі, криза з діточками. Ростили, і виросло якесь таке бадилля якесь. І вже зі школи дзвонять, і весь щоденник червоний, мама плаче. Боже, ага, що? Що? Я говорю, Бог каже, що? Я починаю розказувати. Як, чому діти такі? Ну а як ти хотіла? Ти робила все по-своєму.
а як треба? Ну, давай будемо говорити, як треба, і Бог навчає, як треба. Будеш навчати свою дитину вранці, ввечері, в обід, вночі вставати, виходити, сідати, завжди будеш навчати свою дитину правди. Завжди. Завжди. Це головна проблема у вихованні дітей, що батьки не хочуть їх виховувати. Не виховувати. Вони їх годують, вони їх вдягають, вони їм купляють все. Ну, вони їх, а потім ще й кричать, але вони не вкладають всередину своїх дітей. Раз, одним словом, це такий вступ, висновок, що робити по-божому, воно виходить. І Бог нам для того забезпечив усе. Виходить усе, якщо то робити по-божому. Ну, якщо по-своєму, то можна надіятись і мріяти, і вірити доскону, і воно тільки хуже і хуже. І чомусь не стається. А пастор Кріс якось сказав таку цікаву річ. Він сказав, ну не пішли, я вам скажу, то для вас. Я думаю, що то для них, то для вас. Він сказав, якщо я приїжджаю в якесь місце, він місіонер, він звіщає благовість, він шукає людей, яким треба. Він каже, якщо я там 2-3 роки і в мене немає ні одного учня, я би поїхав з того місця, то не те місце. Так не може бути, в Бога завжди є результат. Я би просто кинув, то я поїхав би в інше місце. Пастор Стівен говорив про те так, якщо ви десь там на місії, чи ви десь вкладаєте в людей і вас немає учнів, просто покиньте то геть, то взагалі то не для вас. Ви не вмієте, ви щось не то взагалі робите, воно не так. В Бога завжди є результат. 5 кілометрів в сторону. Якщо ви молитесь і нема відповіді на молитву, мене трошки хуйовдять ті люди, які кажуть, я молилася, і Бог мені не відповів. Ти думаєш, я не молюся, і Бог мені не відповідав. Ти думаєш, я не молюся? Чесно, я думаю, ти молиш. Я знаю. Я чую, що ти кажеш, я розумію. Ти молишся до якоїсь стіни, твій Бог мертвий, може всох, я не знаю, може він десь, як Ілля казав, в туалет пішов і не чує тебе. Може спить. Так. От, тому що Бог завжди відповідає. Чому? Бо Бог живий, він реальний, він є. Він є, він справжній. Це не концепція, не теорія. Християнство то не є якесь надумане, якесь позитивне мислення, чи якась така дрянь, яка є в світі. Філософія там, чи хороше вчення, то не є християнство. То може бути християнська релігія, то може бути людська теологія, то може бути якась семінарія чи біблійна школа, в яких нема Бога. Такого є повно. Але нема результатів. Нема зміни дійсності, нема зміни реальності. І тільки люди, які брешуть самі собі, погоджуються брехати самі собі, туди ходять, це слухають і не йдуть звідти. І продовжують там сидіти, переконувати себе. Знаєте, як в тому анекдоті. Я не хочу в туалет, я не хочу, я не пекався, я не пекався. Це бред. Це бред. Це не життя з Богом. Це не життя з Богом. Життя з Богом – це і життя, це реальність. Гаразд. Ми сьогодні будемо говорити про, це називається, що ви майбутнє України. Це вчора вночі я зібрався вже спати, пізно серед ночі, і я не зміг, бо Бог почав мені раптом поговорити думки навалом таким цілим гуртом. Накидав їх, і це ціла проповідь на сьогодні. Люди говорять сьогодні про реформацію, і про відродження, і про Україна починає заново, вона починає знову. Україна починає життя якби з нуля. Хоча ми начебто незалежність здобули вже досить давно, якихось там вже 2 покоління назад, але насправді ми починаємо заново. Я читав одну цікаву статтю, написав один професор. І суть в неї була така, що українцям треба бачення, їм треба бачення. Їм не треба політиків, політики є, їм не треба економістів, економісти є. Їм треба людей, які зможуть дати бачення людям, куди жити, в яку сторону. Куди ми живемо, куди рухається Україна. От що потрібно сьогодні нашій державі загалом, як соціуму, країні, як народу. І ви це можете бачити, ми всі сидимо в соцмережах, тому що там зараз саме активне спілкування з людьми, і ми бачимо, про що люди говорять.
І загалом можна там на пальцях одної руки перерахувати теми, про які люди говорять. І у всіх цих темах в них немає життя. Може, присядеш так десь там? Не мішаю? Ні, ні. Незручно, бо не чуєш. Лічка, ти дуже добре чуєш. Прекрасно, дуже добре. Андрій, вона тобі цю історію, як має бути. Так. Приблизно на пальцях однієї руки можна порахувати, що хвилює українців. Соцмережі. Ну там, по категоріям. І в жодній з тих тем немає життя. І вони не можуть звідти вийти. Вони не можуть звідти вилізти. Про це написано в Римлянах 8 розділі. Давайте відкрий, у нас багато віршів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім віршів. На сьогодні зазвичай так багато немає. Але сьогодні є так. Римлян 8 розділ з 21 вірша прочитаємо. Бог говорить про те, що робиться сьогодні. Ви знаєте, ми думаємо в християнстві, ми думаємо, що це ми чуємо благовістя. Римлянам скільки? 8. Ми чуємо благовістя. Послухайте мене, я вам прочитаю все. Ми чуємо благовістя, дізнаємося, що Бог нас любить. Потім з ним контачимо і дізнаємося, що все це правда. І потім розуміємо, що він буде нам другом все життя. І ми думаємо, що той кінець, і далі ми отак будемо жити, і ще оцим з кимось поділимося, і на небеса. Ні, це не так. Це не так. В Божому Слові написано, що це не так. Коли ми приймаємо Христа, або повіримо, довіримося Христу перший раз, хрестимося, а це ми тільки народжуємося у життя. Знаєте, дитина, яка новонароджена, їй скільки вже, 2 роки? А? Скільки? 9 місяців. От вона, 9 місяців. Дивіться, от вона сидить і 9 місяців. От, малеча. 9 місяців. Ото ще не початок. То не кінець, верніше. То тільки початок, розумієш? Тільки початочок. Но ми думаємо чомусь в християнстві, що це вже кінець. От ми народилися, і батьки про нас от піклуються, і все буде хорошо. Це тільки старт. Життя в неї буде десь після 20-30, коли до неї дойде те, про що ми сьогодні будемо говорити. Дев'ятнадцятий вірш говорить таке. Чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. В грецькій мові є два слова на син. Є текна, це означає такі от маленькі діточки, як це дитя. І є гьос, це такі здорові бики, от як ти. Фізично я маю на увазі. Здорові, дорослі чоловіки, дорослі сини. Боже, отут написано гьос, що створіння, чекання створіння, оце все довкола, все те, що ми читаємо в соцмережах, вони мусолять одне і те саме постійно, бо вони чекають. Україна чекає бачення. Хто їй розкаже, яка у нас національна ідея? Є така група навіть на цьому. Яка у нас національна ідея? Ну ми здобули незалежність, що все? Як далі жити? Куди ми будемо? Хто ми будемо? Що ми будемо за країну? Що ми будемо за народ? Навіщо ми живемо? Це чекання відповіді на це питання з такого от маленького, як ця дитина, вже старшенька. І аж допоки вона не прийме Христа, є це питання, на що я живу? Навіщо я існую? І як народ так само, ми маємо те питання, а навіщо ми? А хто ми будемо в світі? Яка наша роль? Навіщо ми існуємо? І це чекання відповіді, от тут написано, очікує з'явлення дорослих синів Божих. Дорослих, не малюсіньких, не тільки, що прийняли спасіння, а ті, хто ходять з Богом, живуть з Богом, ті, хто діють в Божому царстві. Дивіться, далі писано. Бо створіння покорилось марноті недобровільно. І те, що ми бачимо, чим люди займаються, це марнота. Ми це пробуємо всі самі. І це все бігання по колу. Заробляння грошей, розваги, якісь там добрі вчинки. Ну, зробили добрі вчинки для тих людей, які будуть робити те саме, що і ми. Це бігання по колу, в тому немає суті, відповіді на питання, навіщо ми тут взагалі є. Люди правдиві, вони визнають, що нема відповіді. А нема відповіді, от я живу, і нащо я це? Ну, хожу, ну, заробляю, ну, є в мене сім'я і діти, і що? Щоб в нього було теж сім'я і діти, і... Що це? Це якась білка в колесі, і є чекання всередині. Створіння покорилося марноті. Люди створені, це люди довкола, вони створені.
створені, як тварини створені, як Адам і Єва створені. Але вони ще не є народжені у життя. Вони ще не є. Народження у життя відбувається, коли ми приймаємо Дух Святий в своє серце. Коли ми народжуємося від Духа, вам необхідно народитися згори. Христос прийшов і сказав, ви поки що створіння, вам треба народитися згори. Покорилось в марноті не добровільно, але через того, хто скорив його, це Бог дозволив, щоб ми покорилися. В надії, це Бог про нас надіється, що саме створіння визволиться від неволі тління. Ви знаєте, що таке тління? Життя проходить. Тління. Тління це. Я тільки що проходив, тут пройшовся по району, лежить голуб в смітнику. Він тліє. Він розкладається за частини, перетворюючись в той порох, з якого був створений. Я тому говорю, що життя тоді тліє. Тління наших думок, тління наших надій, наших відчуттів і емоцій, наших планів, вони тліють, старіють і нищаться. І коли це відбувається, до речі, людина старіє. Коли тліє вона, її внутрішнє життя, тоді вона зовні старіє. Бо є люди, яким багато років, я живу з такою людиною, багато років, але вони виглядають молодими, бо в них надії не стліли. Що в надії Бог дозволив, щоб ми були покорені марноті, в надії, що саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави дорослих синів Божих. Бог призначив людей для слави. Що таке слава? Це якість. Ми говорили про це чимало в різних місцях і будемо говорити ще. Слава – це є якість. Божа слава – це вічність. Він є вічний, нетлінний. Це одна з характеристик слави – нетлінність Божої слави. Бо є людська слава, знаєте, добре зроблена ручка. Я вже її скільки в приклад приводив, я люблю ту ручку. Оця ручка. Як вони, сенатор, чи як він ще називається, я забув. Пілот. Шнайдер. Фірма Шнайдер. Шнайдер. Хороші ручки. О, дуже добрі ручки. Вони дуже довго служать, вони не ламаються. Після пробу. Таку шар, на моїй стіні в Фейсбуці. Ну, в ленті подивись. Слава. Це дуже якісна річ. Бо зазвичай звичайні ручки, ота ручка в неї відламається той кінчик і її викинуть набагато швидше, ніж ту ручку. І це означає якість. Якість в Біблії називається слава. Ну вона все рівно рано чи пізно зломиться. Чому? Тому що вона тлінна. Бог дає нам нетлінну славу. Речі, які не нищаться. Які речі? Життя. Все, що можна написати під словом життя. Що візьмете листочок паперу, напишете життя, це. Почнете робити перелік. Там, наприклад, любов, там, взаємин. Що таке життя? Сім'я – це життя. Хороша робота, там, зайнятість. Там, мистецтво – це життя. І ви, то всі творчість, да, всі ці речі, які Бог дає, бо в Божому житті вони не нищаться. Вони не нищаться. Аж до того, аж до рівня наших думок, до принципового первинного рівня. Бог звідтам починає. Він починає давати нам думки, які не тратять своєї якості і цінності ніколи. Одна по одній. Ці думки він дає нам зі свого слова, через його дух, через проповіді, спілкування, роздумування. Ми говоримо з Богом, і Бог дає нам думки, які не тлінні, вони ніколи не тратять своєї цінності. Вони перетворюються в наш світогляд, перетворюються в наші слова, перетворюються в наші вчинки. В кінці всі ті категорії, які би ви там на листочку виписали. Це слава. От те, про що він тут пише. Бог надіється, що люди, бо тут говориться про людей, визволяться від неволі тління на волю слави дорослих синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Дехто каже, що це про все творіння, але якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що дерева не зітхають і не мучаться,
що океани, моря, небеса, все інше, нежива природа не зітхає, не мучиться, і жива природа. Подивіться, колись відкрийте там канал Discovery і подивіться, як живуть тваринки. Вони не зітхають і не мучаться, вони живуть в гармонії повністю у своє задоволення. Одне тільки створіння мучиться, одне, що Бог створив, мучиться, це людина. Невідроджена, вмерла від Бога людина. Вона зітхає, стогне і мучиться. Подивіться інші канали, ви побачите. Вона мучиться постійно. Почитайте Фейсбук і ви побачите, як люди мучаться. Вони зітхають і мучаться аж досі. Чекаючи, коли прийде це визволення від дорослих синів Божих. Інакше кажучи, коли ті новонароджені немовлята християни повиростають, стануть дорослими і візьмуть на себе відповідальність, бо дорослий від дитини тим відрізняється. Він приймає рішення і бере на себе відповідальність. Не тільки стосовно себе, перше стосовно себе, а потім стосовно інших. І вони всі чекають, коли це станеться, коли з'являться ці дорослі сини Божі. Але не тільки воно, не тільки, але й ми самі, маючи зачаток тільки духа, будучи немовлятами, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства і відкуплення. І нам теж часом, ми думаємо, що то ми зібрались, посиділи, то вже все. То не все, то тільки початок, щоб ми почали рости з Богом. Давайте відкриємо наступний вірш. Галатів 4.19. Ні, брешу. Ні, не то. Луки 17 розділ, 21 вірш. Луки 17 розділ, так? Да? Луки 17, 21. Не читайте переді мною, я вам прочитаю. До речі, пастор Свят сказав, коли є проповідь, не читайте перед проповідником раніше. Це важливо. Не читайте вірша раніше, ніж його читають. Ви собі його відмітьте, але не читайте. Як фарисеї спитали в нього, коли царство Боже прийде? Коли царство Боже прийде? Бо ми думаємо, що ми тут збираємося, а потім якось стане трах-бах і настане Боже царство. І дуже багато християн так вірять. А воно не так. А воно не так. Якби ми читали, якби ми вчилися, як Трет Розгорович казав, до речі, віруючи. А він відповів і сказав, царство Боже не прийде помітно. Не прийде помітно царство Боже. Підожди, а як же ж Христос має з'явитися? Ми читали в об'явленні, що від сходу до заходу, як блискавка, всі будуть його бачити. То Христос прийде, то другий прихід, він буде помітний, дуже помітний. І це буде пізніше, ще до того буде схоплення. А про що тут мова? А тут мова про Боже царство. А воно хіба не тоді прийде? Ні, дорогенькі, воно прийде сьогодні, воно мало би вже настати. Матвія, 6 розділ, шукайте перше царство Божого. Не після смерті, не десь колись там, а тут сьогодні, в нашому дні. Учнівська молитва, як Ісус вчив їх молитись, кажіть, хай прийде Боже царство. Виходить до того, що деякі теологи сьогодні, яких ми якби часом звикли поважати, вони кажуть, вони кажуть про Боже царство на землі, так як свідки Єгови. Ні, дорогий, це Христос каже про Боже царство на землі. Він прийшов з цим благовістям, бо благовістя не Бог любить тебе, ні, нічого подібного. Христос не роздавав трактати, на яких пише Бог тебе любить. Що на них писали? Писали, кукайтеся, час. Бо наблизилось царство небесне. Покаєтесь, бо наблизилось царство небесне. Коли? Після смерті? Ні, вже зараз. Вже зараз. Коли зараз? Коли ти це чуєш? Бо я тобі говорю Боже Слово. От воно поруч біля тебе, ти чуєш Боже Слово, воно наблизилось поруч. Міняй свої думки, йди за Богом. Ти маєш можливість. Зараз воно розвернеться, піде в другу сторону, і ти вже не доженеш. Христос ходив по землі. Ми поки що збираємося в одній точці в цій домашній кухні. Ну, робиться тепліше, ми будемо рухатися. Мене вже колеса забрали. Треба буде бігати. Царство Боже
не приходить після смерті, не приходить після приходу Христа і не приходить так, що воно прибуває помітним чином. І не скажуть, ось тут Боже Царство, або ось там, в Ірпіні, на горі Моїсея. Не скажуть, ні. То не Боже Царство. То можуть бути якісь ваші збори, якісь організації, якісь там події, заходи, богослужіння. Але це не Боже Царство, це велика різниця. Бо Боже Царство всередині вас. Воно всередині є вже. Воно вже є всередині вас. Що таке царство, ви пам'ятаєте? Уряд, влада, закони, підпорядкування, сила, захист, покриття, покарання, військова потуга, зброя, авторитет, влада. Вони всі кричать, у нас є гарний приклад. Я американець, не рухайте мене. Чого? Бо за ним ціла велика держава, яка піклується про своїх людей. Із американця американський уряд відкручує голову як лампочку. По барабану, де ти там? Вони всі американці. Бог не американець. Боже царство, це вам не Америка. Це вам волосся на голові пораховано. ЦРУ не знає, скільки у вас на голові волосся. Їхніх американців теж не знає. То занадто для них. Занадто високий рівень. Боже царство набагато більше піклується про своїх, ніж будь-хто на землі, будь-яке інше царство піклується, чи піклувалося, чи буде піклуватися. Навіть якщо в нас усіх будуть чіповані електронними чіпами і про нас все будуть знати. Так не зможуть, як Бог, бо Бог є скрізь присутній. Боже царство є всередині вас. Я хочу, щоб ви озброїлися з тою думкою. Воно є всередині вас. І знаєте, це було саме смішне, що я подумав цієї ночі. Що якби ті люди довкола, якби оці, про яких ми говорили, все творіння, яке мучиться і зітхає аж досі, якби воно дізналося, ви чуєте мене? Якби ті люди дізналися, що в них проблеми і ці зітхання і муки через те, що кілька штрихів з посередних мають всередині відповіді, скарб, і то не дають, заникали для себе, якби навіть не дуже тим займаються, вони б нас всіх порвали просто на шматки. Якби їм тільки сказали, де і що, подивіться, що роблять політики. Якщо він десь чомусь винний, та його заплюють, закидають шапками. Вже навіть в нас, в Україні. Якби вони дізнали, ну Бог їм не розказує, в чому річ. Чому? Тому що якби вони це дізналися, вони вже не були б тим дурі. Зразу вони приходять в ту саму категорію. І Бог дуже терпляче надіється, що ми будемо рости. І це царство вивільниться і поглине все довкола. І прикладів тому є достатньо в історії, багато. Я читаю на радіо не просто так біографії, життєписи тих, хто стояли на чолі відродження. Там кілька основних фігур, які робили відродження в Європі. Зараз 500-річчя реформації в Європі, або Ренесанс ще називають у світі. Це сталося із-за того, що кілька чоловіків вирішили в своєму житті, що вони будуть з Богом. І ті кілька чоловіків навчили інших, і за ними пішло ще кілька чоловіків. Ще. І їх не було дуже багато. Чим підряд? Один морав, другий появлявся. Їх не було дуже багато. Протягом 200 років вони серйозно ходили з Богом, і інші за ними, і інші за ними. І так, що поглинало цілі міста, а потім цілі держави. І ціла Шотландія стала протестантською, ми читали про Джона Нокса. Вони раптом всі вони стали віруючими. Протестантською це значить християнами на той час. Зараз інакше значення того слова. Вони всі стали віруючими, і в них якби не було питання там розділяти державу і церкву чи не розділяти. Чого? Бо всі віруючі. Ну всі християни, що ви розділяти? Як у нас розділить? Як ми всі одна. Боже царство поглинало цілі країни, і питання не було, тому що вони знали живого Бога, а не Бога релігійного, там, якому треба служити, там, якісь там махати кадило. Бога, який перемагає політику, перемагає царство, вирішує питання в державі. Боже царство – це всередині нас. Давайте відкриємо наступний вірш.
Ефесян, перший розділ. Ви бачите, як воно з вас вихлюпується, це царство місцями? Час. Бачите, як Бог змінює дійсність довкола вас? Я знаю, що ви це бачите, бо ви розповідаєте, це свідчення називається. І часом ми про це говоримо з такими відкритими очима. Бо, як ти тільки сьогодні розказав, що робиться, Боже? Я вже дуже посилинки друзі, спати не хочеться, їсти не хочеться, адреналін лупить. Настроєння таке, що мір лопати переворачувати, скапувати і скопано. Приготував для всіх довкол. Це написано в 1 Тимофія, 2 розділ, 4 вірш. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання цієї правди. Що він живий, і він готовий нас благословлятися, він має ціле життя, не тільки матеріальні речі. Матеріальні речі само собою, він має для нас життя в повноті. Він має для нас відповідь на це питання, нашу ми, яка наша роль. Це написано тут в Ефесянах в першому розділі. 1 Тимофія 3:4 так сказав? 2:4. Тому і я, і ми пам'ятаємо, я буду читати з 15. Коли Писання говорить, то це є Боже Слово. Хоч це там писав Павло, чи Петро, чи ще хтось, то їх вони як авторучки були. Але це Бог говорить до нас. Бог говорить, тому я, почувши про вашу віру, Ісус Христос молиться за нас і каже про любов до всіх святих. І вона є тут між вами. Любов до всіх святих. Не перестаю за вас дякувати. Христос вмирав на хресті, йшов в пекло. З 15 я читаю. Не відволікайся. Перший Ефесянам перший. Він робив це в надії, що ми приймемо і повіримо, і візьмемо, і будемо цим жити на 100% на повну катушку. І це Євангеліє вибухне. Це життя вибухне в людях. Бог задумав людину, щоб вона жила цим вічним життям. Тому що Христос для нас приклад. Це 2 Петра 1:21. Він дав нам приклада, як жити. Ми всі маємо жити як Христос. І більше того, Івана 14:12. Той, хто любить мене і вірить в мене, він зробить те, що я роблю, і більше того він зробить. Це він про нас сказав, що ми маємо не тільки як він жити, а більше як він. Він це Христос, це обов'язковий мінімум. Ну, релігія нам каже, що Христос. Ні, це брехня. Христос, ми маємо жити як Христос. Ми самі, правда, не можемо. Ми можемо тільки, коли його життя приймаємо. Його життя нас виносить просто туди, на тій хвилі. І ми раптом приходить людина і повертається до нас, ми відкриваємо рот і звідти там Боже Слово тече як ріка, і ми собі дивуємося, що то я такий мудрий став. Звідки це все мені взялось? І ми розуміємо, що це Бог у нас. Бог прагне жити в людях, в кожному з нас, в кожному з вас і в кожному тих, що за вами, у всіх ваших ближніх. Він хоче, він мучиться, коли воно вибухне те життя. І він, пам'ятаєте, як він казав? Мене палить зсередини, як я мучуся, поки воно станеться. Він ще до Христа то сказав. Коли Святий Дух зійде і війде в людей. Пам'ятаєте, як зійшов Святий Дух? Ви пам'ятаєте, ми говорили тут пару буснів тому, як буря вірвався, він не міг раніше зійти на землю. Він не міг жити в людях із-за гріха. Гріх забрався, він як буря вірвався, той дім переповнився і вогняними язиками на людей посідав. Нарешті, Боже життя може бути в людях. Нарешті, ну, ми умудряємося його там запечатати і залишити тільки той зачаточок і закопати в землю, щоб було. На прийдешні дні, щоб було. Замість того, щоб воно вибухнуло у всіх довкола, ми його закопуємо, запечатуємо. Христос тішиться тим, що ми хоча б спасені, і каже, я почув, що ви вірите в Христа і вашу любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати. Дяка Богу, що хоч ви спасені. І в молитвах своїх завжди вас згадую, постійно згадує нас в молитві, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави,
той не просто автор слави, а отець, звідки вся ця якість незнищально походить, дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання його, і просвітлив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, і який багатющий його славний спадок у вас. Бо ми не знаємо. Бо якби ми знали, ми часом воно так моргне і в нас широко відкриті очі. Але воно все наше, до нас доступне, тільки в нас очі затемнені, як тут пише, щоб просвітлив очі вашого серця, бо вони затемнені, такі зовсім чорні окуляри, такі непрозорені. Взагалі, знаєте, як оце для сліпих в дірочки такі окуляри. Там тільки чуть-чуть світла попадає, але я нічого не бачу. І яка безмірна, чуєте, велич його сили в вас, що віруєте. Що це означає? Це означає, що в тобі є Боже царство. Знаєш ти то чи не знаєш, відчуваєш чи ні, вона там є. І там є сила, і не просто сила, а сила в безмірній величі. Безмірній – це значить неміряно. Неміряно. І ти так про себе не думаєш, але воно там є. Але ти так про себе не думаєш, ну то нічого не міняє, воно там є, просто ти не знаєш. А воно там є, і вона хоче вирватися назовні в цій славі дорослих синів Божих. Що то за дорослі сини Божі? А ті, хто знають, яка вона там є. Знають. Ісус Христос, пам'ятаєте, це фантастично просто. Був спокушуваний, щоб не перетворити камінь на хліб. Ви розумієте? Це означає, що йому було важко стриматися, щоб не перетворити камінь на хліб. Ні, навряд чи це наш мінімум. Ви розумієте, про що мова? Для мене це без спокусу не було, і для вас, я думаю, теж. Якби там лежав сендвіч, то мені було б спокусу не ступити і не з'їсти. Ну там не було сендвічів, там був камінь. Для нього було не проблема так раз і зробити з нього хліб, бутерброд. Для нього це була спокуса втриматись і не змінити його. Він міг змінювати, трансформувати матерію. Настільки, що це автоматично відбувалося, автоматично просто. Бо спокуса – це те, що нам дуже легко зробити. Його це спокушувало. І він каже, це обов'язковий мінімум. Це безмірна велич сили в нас, яка в нас є, але ми поняття не маємо. Для нас це взагалі фантастика якась. Стартрек, і то не дотягнув. Потім він довів це, коли перетворював. Він ходив по воді, розмножував хліби, воскрешав мертвих, зцілював хворих, багато всього робив. На що він це написав? Він каже, це вам приклад, ви так маєте жити, ця сила є в вас. Яка безмірна велич сили його в вас, щоб ви дізналися. За виявленням його потужної сили, яку він виявив у Христі. І про що ви тільки що говорили? І не тільки в цьому, а воскресивши його з мертвих. У вас всередині живе сила, яка може воскрешати мертвих. І вас, безперечно. Вас, коли ви полумертві. І ми знаємо, це в Римлян 15 році написано. Що сила, що підняла Христа з мертвих, може оживити наші смертні тіла, коли ми вже там при смерті. Коли ми втомлені, нам хочеться спати, нам треба йти, ми не можемо. І тут ми молимося, і раптом ми можемо все. Але це єрунда. Він може з мертвих воскрешати. Не тільки... Знаєте, що таке з мертвих воскрешати? Це трансформація матеріалів, так. Да. Вони розкладались зовсім, вони гнили. Спитайте в медика, можна якось реанімувати? Померло 3 дні тіло. Там вже все змарло. Там вже кругом процеси росту. Там, як це називається? Некрози почались давним-давно, почались і закінчились. Воно гниє. Це вже сміття. Святий Дух то збирає назад докупи і оживляє. І ця сила живе всередині вас. Ви чуєте? Вона є в вас всередині. Це те Боже царство, яке є всередині вас. Він каже, я хочу, щоб вам очі повідкривалися, ви це побачили. Що Бог
дав вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, і просвітлив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої то надії Він вас закликає, і який ваш спадок всередині є. Яка безмірна велич Його сили в вас. Це те, чого очікують ці всі люди довкола, коли з'являться ті хлопці, які це мають, розуміють це, які розуміють, хто вони, на що вони, хто такий Бог, і можуть це все робити, і можуть це довести, не просто сказати словами Євангелію, а довести її діло, показати це. Филип'ян 3:21, там написано, що тою силою, що діє в нас, він може підкорити собі все. Чого ж не підкориш, Господи? Ну, бо ви, хлопці, зайняті чимось іншим. Він може. Якщо ми будемо з ним співпрацювати, він може. Я просто не маю, тобто ти хочеш, щоб ти зробив, плануєш. Не просто ждеш, а що тобі для того ще треба робити. Ти просто сказав, хочу, і сидиш вдома, ждеш. Ми живемо природнє життя, а покликані жити надприродні. Ми були природні люди, а тепер ми люди надприродні. І ця сила, і ця влада є всередині в нас, ця сила і влада. Ну ми нею не користуємося, а живемо так, ніби Бог нема на світі, ми робимо все своїми силами. Галатів 4:19. Я ще не скінчив. Ні, я просто розумію, як це прислів'я, скільки буде викликати. Павло каже, ви з там стикаєтесь, і ви будете з там стикатися обов'язково. Вчіть людей довкола вас те, що ви вмієте. Ми про це часто говоримо. Ви щось вмієте? З Богом. Або щось знаєте, напевно. Поділіться цим з кимось. Навчаючись самі, навчайте інших. Справжній учень завжди когось навчає. От я сьогодні утром в залі тренуюся, мені парень підходить і говорить, ми тут заспорили, кого тут пресну, що щось зробити. Я вийти. Ладно, сядь, говорю. От я не подумаю, що нам цим релігіозно ударений чоловік. Ну, це не білі. Позагляди мені просто як мнення різних людей там. Кого щоб получили в житті, кого що це саме. Почни розбирати, тому що цель в житті не прес робити. Намного важніше і більше. Ти взагалі зараз в цьому залі, і зараз у тебе одна маленька проблема, ти не ставиш всі свої сили. Зачем? Це дуже просто. Для тебе цель, її за неділю зробити. Більше всього, йти далі, розвиватися, читай Біблію. А що написано? Сам вдома, коли полістаєш, заглядаєш, забери, спроси, хочеш, я тебе щось підскажу. Так сьогодні на праці поговорили, що ти все на тиждень. Вечером хочеш ще раз увидеться. Ти йому скажи, що після свадьбы у всіх прес одинаково. Практично чуть більше, менше, ну прес одинаково. Прес одинаково. Нам даровані, нам даровані великі і дорогоцінні обітниці від Бога. Знаєте, скільки обітниць Бог дав? Обіцянок. Більше 7 тисяч, більше 7,5 тисяч. В Біблії написано, обіцяно. В Євреях Бог сказав, ви не розлініться, але спадковуйте ці обіцянки, вони для вас. Користуйтесь ними, освоюйте їх. Євреїв 6:12. Освоюйте їх, вмієте це робити, як, наприклад, просіть і буде вам дано. От ви це освоюєте, ви просите, отримуєте, ви розумієте, це да, так є, як Бог сказав. Це тільки одна. А їх більше 7,5 тисяч. Цього хватить на все життя, щоб досліджувати. Це вам не хімія, це вам не фізика, яку можна, там люди все життя вмудряються на це потрати. Але їх можна дослідити до кінця, до того, що відомо. Можна мати 2, 3, 4 спеціальності за життя. У мене їх 18.
можна мати різні спеціальності за життя, навчитися різного робити. Але в писанні то неймірено, тільки обітниць більше 7,5 тисяч. Вже не говорячи про теологію, то обітниця то не є все в богопізнанні, а які він є в природі, які наші взаємини з ним. Категоріальні доктрини, ми прийшли 10 самих кардинальних доктрин, основних доктрин пістового християнства. Тоді мене питає, скільки всього доктрин? Вже їх неймірено. Їх числа нема. Тому що доктрина – це вчення на конкретну категоріальну, на конкретну категорію життя. Наприклад, взаємини між чоловіком і жінкою. А скільки таких речей є в нашому житті? Тільки по взаєминах, напевно, штук 20 можна різних. З батьками, з дітьми, з онуками, там, з роботодавцем, з людьми на вулиці. Їх немірено. І Бог це хоче нас все навчити, щоб це все було наповнене життям. Нам даровані великі і дорогоцінні обітниці, і їх величезна кількість, щоб ними ви стали, ви, не хто-небудь, саме ви, щоб ви стали учасниками Божої істоти. Учасниками. Дивіться, це річ. Бог прийшов і дав нам вічне життя. Благовістя – це вічне життя людей. Це якби з другої сторони. Наблизилось Боже царство, щоб дати нам вічне життя. Вічне життя – це не людське життя. Вічним життям живе Бог. Це його власне життя. Без початку і без кінця. Ми говорили на цьому тижні на навчанні. Айоніон. Айоніон, грецьке слово, означає вічне, безконечне. Без початку і без кінця. Бо є вічно тривале життя. Вічно тривале життя є. Початок і кінець. Це життя творіння. Творіння створене і далі воно не закінчується. Тому існує пекло. А Боже життя, воно не створене, він сам ним живе, без початку, без кінця, як трима. Він прийшов і дав нам це життя, щоб ми ним жили, а ми живемо далі нашим створеним життям. Так, самі себе. Ось про що він каже, щоб ви стали учасниками Божої істоти, його життям, щоб ви жили. Для цього нам дані великі дорогоцінні обітниці. І щоб ми втікали від пожадливого світового тління. Щоб ми не бігали по тому колу, як всі люди, а щоб ми вирвались і інших за собою витягнули, щоб ми показали, що є життя. Ми ж показали, щоб мали для себе. Інші самі за нами побіжать. Вони побіжать самі за нами, вони не дураки, вони теж хочуть. Ну, але ми є перші. Серед наших ближніх ми є перші. Не вони, ми. Чого? Бо ми тут сидимо, ми слухаємо Боже Слово. Ми вже народжені в царстві. І далі нам треба рости в тому. Ставати учасниками Божої істоти. Тому, Бог каже, тому, 5 вірш 2 Петра 1,5, тому докладіть до цього всю пильність. Це слово я вам виписав. Пильність. Це грецьке слово спуді або спуде. Похоже на спідо. На пудлювання похоже. Спідо, англійське слово означає швидко. Буде означає спішити, бути ревним, бути сумлінним, бути швидким, завзяття, старанність, працьовитість, поспіх, прискорення, мчати, бути гарячим і нетерплячим. Це слово пильність. Докладіть до цього всю гарячність, докладіть до цього всю весь поспіх, докладіть до цих. Щоб стати учасником Божої істоти, всю ревність докладіть до того все ваше завзяття, всю вашу старанність докладіть до того, щоб стати учасником Божого життя. Нетерплячість навіть. Бути нетерплячим, щоб... Я хочу ще одну обітницю. Просіть, Боже, буде дано, я вже поняв, буду користати, їздити постійно, що ще, дайте мені ще. Покажіть, що так, ще. Ще. 7 тисяч обітниць. Там 7835, щось таке. Це, знаєте як, одна черівна паличка, це взагалі хорошо. Це просто, ну, це казка, так? Да? А їх 7000 тих паличок. Я уявити собі не можу, навіщо вони взагалі, як такі. Але це то, що нам Христос приніс, це те життя. Це не релігія, це те життя. Життя в повноті, яке поглинає нації, народи. Це те, що дає бачення, це те, що дає майбутнє. Це те, куди ми будемо жити. І тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, в пізнанні – стримання, в стриманні – терпеливість, а в терпеливості – побожність, а в побожності – братерство, в братерстві – любов.
бо коли це у вас є і примножується, воно не зробить вас, воно зробить вас не лінивими, ані безплідними. Ми про це спочатку говорили. Будуть результати. У пізнанні Ісуса Христа ви не будете безплідними, ви не будете лінивими, ви не будете пригніченими, якщо ви кожен день пізнаєте Бога в новій якійсь ділянці, в новій ділянці. Вчіться у Бога щодня. Це, він зараз вернеться, жити Божим життям, ростити духовні м'язи. Я проплив кілометр вчора. Скільки разів вчора назад? Де? В басейн. А скільки це разів? Я проплив вчора кілометр. Я вам розкажу історію, тому кінець. Коли я перший раз прийшов в басейн 2 роки назад, і в мене є проблеми якби з цим, з легенями через моє невідроджене життя старе. Я проплив туди і назад, і я втомився і захекався. Це 50 метрів. 25-метровий басейн. Я подумав, ніфіга собі, це проблема. 2 роки назад. Ну, я почав плавати. 2 круги, потім 3 круги, потім 4 круги. А там ви зараз реклама йде. Пропливіть кілометри сьогодні. Мені до кілометра як до неба. Но вчора я був там на теремках, і там такий гарний годинник, я заміряв ті всі, скільки мені часу йде. І я тепер плаваю без перерви. Приходжу туди і пливу. Відпочиваю пливучи, не зупиняючись. І я плавав цих 40 хвилин. Мені десь 40 секунд займає пропливти 25 метрів. Я плавав 40 хвилин, і це було кілометр. Я подумав, я проплив кілометр. Ну, мені зайняло це 2 роки, і я постійно якби нарощував, по чуть-чуть ходив, потрошечки, по чуть-чуть, трошечки більше, ще трошечки більше. А потім вже 20 хвилин пливу, і можу не зупинятися, і не зупиняю. До бортика і назад, туди до бортика і назад. Потім 30 хвилин, і вчора було 40, я таки проплив кілометр. Я можу проплисти кілометр без зупинки. Пришвидшуючись, сповільнюючись, то без зупинки. Я можу. Моє дихання тепер мені дозволяє проплисти кілометр. Ростіть духовні м'язи. Вони ростуть від однієї речі, коли ви в них вкладаєте регулярно. Як трава зараз. Подивіться, вона тільки-тільки оживає, та трава. Листочки тільки проклюнулись. За тиждень все буде зелене. Знаєте чого? Бо вони ростуть зараз і через секунду, і через дві, і через годину. Кожну мить вони ростуть, і ви не бачите як. Но за 2 тижні, за тиждень вже все буде зелене. Вон вони вже повилазили. Все буде зелене за тиждень. Ну да, по факту. Тому що вони ростуть без перерви. Тому докладіть до цього всю пильність і не робіть перерви у житті. Пізнавайте Бога щодня. Хай воно по чуть-чуть, хай потрошки. Ну буде день, коли ви пропливете кілометр. Буде день, коли вас... Та ці духовні м'язи, що в вас, ви побачите, як вони дуже дієві, вони роблять зміну в реальності. Мені людина розказує, вчора ми сидимо, позавчора на днях ми сидимо, і людина мені розказує, я дивлюсь, та родина виросла, цього рік пройшов, а вона вже грунтований християнин, потужний, який піклується за людей довкола, який заступається за них, переживає, в неї відбивається образ Христа. Це той вір, що ми мали подивитися з Галатів 4.19, там де він говорить, я терплю муки породу, поки в вас відіб'ється образ Христа. Не на пів Христа, не на чверть Христа, а цілого Христа. В Ефесянах в 4 розділі. Ми маємо досягти рівня зросту Христа, мужа досконало, це фініш наш, коли ми досконалі і можемо діяти, дорослі сини Божі, щоб по цьому, ні, або слово досконалий означає досягнути цілі, зріст, щоб можна було сказати, ти дорослий, Христос дорослий. І кожен з нас має бути, стати цим дорослим і йти і звільняти людей, як Христос це робив, і ти просто благовістити людям. Підсилювати їх від хворих, і підсилювати їх, і потішати їх, і воскрешати мертвих, і ходити по воді, де треба, чи робити якісь інші чуда, бо Бог підтверджує своє слово різноманітними надприродніми речами, щоб показати, що він живий. Павла Куска зцілювала.
хустка і пояс. В нього стиряли пояс і передавали, потім прикладали до хворого місця, і воно зцілювало. Христа такого не було. Ну, бо тому що Бог через Павла з'являє Христа по-іншому, ніж через самого Спасителя. Через кожного з вас, для вас приготовлені добрі вчинки наперед, Ефесян 2.10, щоб ви в них були. Вони вже є готові. Я терплю муки по роду, Христос каже, поки вас образ Христа відіб'ється, цього дорослого Христа, поки він відіб'ється в вас, і ви почнете ходити і жити дорослим християнським життям. Тому, коли ви вкладаєте в людей, ви маєте на увазі, що то не стається отак зараз. Царство Боже в них не стається отак зараз. Це буде тако, від 100 метрів до кілометра. Це день за днем докладати. Ну воно є всередині, і вони ростуть, і вони зростають. Якщо ви в них регулярно вкладаєте, вони регулярно зростають. Ростіть самі, не роблячи перерв, методично пізнаючи Бога кожен день з цією спуде, ревністю, швидкістю, завзяттям, старанністю, з прискоренням, з нетерпінням кожен день зростайте у Христі. І потім ростіть інших так само, з тим самим нетерпінням, вкладаючи в них то, що ви знаєте, не більше. Свідченнями своїми, а Бог зробив в моєму житті теж. Знаєш що? Давай помолимося, я вмію молитися. А не те, що вмію, а просто я давай помолимося, побачу, як полетів. Ви знаєте, що Бог нас слухає. Давай помолимося. У нас так було на цьому, на якомусь, що це було, Різдво. Ми почали молитовний марафон раніше на радіо. І є результати, і всі бачать. І в нас Різдво, ми в Арабію зустрічаємо Різдво, і вкрали шубу в одної жіночки, сиріянки. І шуба така не балується, вони там, вони гарно вдягаються, вони то люблять. А вішалка при дверях, ну, понятно, хто скупив вискочить. І видно, свято змарнилось, то вже в кінці. То було якби Різдво, всі такі довольні, тут раптом на тобі злочин. Обалдеть. Я думаю, що всі вже тупнуть просто, радість тупне, всіх як Костю, тако беру Костю, знаєте Костю, да? Беру Костю, кажу, брат, давай помолимося. І на мандрівець каже, давай, ми стоїмо, ми молимося, щоб Бог вернув шубу. Через 30 секунд вибігає мужик з кутком, каже, Маша, шуба. Да, дякую, слава Богу. Через хвилину до мене підходить людина віруюча і каже, слухайте, а мені треба гроші, можете помолитися? Так, це було так, це був вигляд. То, що ми вміємо, вчимо інше, робимо це, стаємо учасником Божої істоти. Стаємо учасником. Докладаємо, докладіть до цього всі зусилля, бо це творіння довкола, воно мучиться аж досі, воно страждає, воно жде, коли з'являться ці відповіді, хоча б відповідь на що я живу на тій землі, куди живете Україна, що ми будемо тут строїти. Ми будемо демократичною країною, що це значить, ніхто не знає. Ми будемо якоюсь аграрною чи індустріальною, чи ми в космос полетимо. Сьогодні написали, що пора в космос освоювати, бо якась ракета вже на землю вернулась. Вони не знають, куди жити. І куди жити? А тоді Бог дає відповідь на це питання. Жити треба в сторону життя. Життя є в Бозі, а та відповідь, він сидить всередині нас. А ми самі для себе її не дуже освоюємо. Бог каже, докладіть до цього всю пильність, я молюся, щоб ваші очі відкрилися, ви дізнались, яка безмірна велич сили в вас, якою Бог, Филип'ян, що тут пише, 3.21, може підкорити собі усе, не тільки Україну, цілий світ. Цілий світ, в Даниїла написано, що спасенники будуть мільярди. Мільярди. Це говорить про те, що відродження має ще бути не один раз. На всій країні мають бути мільярди віруючих. Хто це зробить? Хто їм скаже? Хто матиме, те бачить? Бог його має. Він живе всередині вас. І це царство є в нас. Його треба вивільнити. Цим треба займатися кожен день. Я розумію, що воно звучить трошки так, як проповідь. То, ага. Саме ж проповідь. Але насправді у вас є Боже царство, яке може це все зробити. Якщо ви будете йому дозволяти, якщо ви ним займетеся. Докладіть до того сьогодні, завтра, на цьому тижні. Пильність. Боже, це є привіт. Клас. А можна я потримаю?
докладіть до цього всю пильність. Повивільняйте тих людей довкола. Живіть Божим життям. Докладіть до цього всю пильність, всю ревність, всю швидкість. Бо воно, то, розумієте, як воно в вас є, просто кришку відкрити. Випустіть того джина назовні. Нехай Христос, він буяє в Україні, в Києві. Те місто має бути віруючим у себе. Ці 6 мільйонів, що ходять, воно може бути, воно зміняється кожен день. Ми над ним працювали торік. Ми ходили і молились, це наша робота. Ми царі і священники. Знаєте, що ви царі і священники? Ти цар і священник. Царюй і заступайся. Це твоя робота. Решта все, то решта все. Ти цар і священник, царюй і будь священником. Священник той, хто... Знаєте, що це означає? Царі і священники. Знаєте, що це таке? Це як шаоліні. Монахи, які вміють боротися. Це шаоліні. Я знаю одних монахів, які вміють боротися. Священник. Ви духовні шаоліні. Ви можете нападати і можете захищати. Ви поширюєте це Боже царство. Випустіть силу серед. Як? Кожен день пізнавайте, яке життя є вам. Що Бог хоче? Боже, що ти хочеш мене навчити сьогодні? Ви здивуєтесь, скільки всього він хоче вас навчити сьогодні. І завтра теж. У вас мозги будуть кипіти, у вас буде розрив шаблонів кожен день. Бо Бог так робить, він інакший. І будьте тими дорослими синами і дочками Божими, які змінюють це все довкола, розривають цю марноту, це тління, всі ці круги, всі ці питання без відповідей. Вони чекають. Ви самі чекаєте. Воно доступне, воно є всередині вас. День за днем. І ви пропливете той кілометр. Боже, дякую тобі. Благослови, будь ласка, решту нашого служіння, спілкування в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дай мені, будь ласка, Антон, лінк. Привіт, Антон. Ви раді тебе бачите. Де є лінк в онлайн? Поки в онлайн ж п'яний шоу. Я не знаю, чи можна лінк в онлайн, чи можна його якось зробити. Чи я можу знайти? Антон? Да, Антін. Антон, скинь лінк, як ти дивишся. Привіт, Антон, привіт.